Міносвіти у рекомендаційному листі повідомило про недопустимість встановлення часових обмежень доступу до гуртожитків тих, хто там мешкає. Тобто студенти вищих навчальних закладів у будь-який час доби мають право на вільний доступ до гуртожитків. Лист із таким проханням до міністерства надіслала громадська організація Українська асоціація студентів. Однак у Тернопільському національному педагогічному університеті таку практику запровадили ще кілька років тому. Останніми роками без всяких проблем студенти в будь-який час мають можливість зайти в гуртожиток, вийти з гуртожитку. Основне, щоб вони при цьому показували свою перепустку. Є студенти, які працюють в нічну зміну. То вони намагаються, щоб не створювати ще додаткових незручностей чи своїм там мешканцям в кімнаті, бо таки вони живуть в гуртожитку чи черговій. Вони можуть, наприклад, повідомити, сказати, що в 3-й годині ночі ми прийдемо, бо ми з роботи. Ну, традиційно вони так і приходять. Попри те, що вхід в гуртожиток є цілодобовим, студенти мусять пам'ятати, що вони знаходяться між студентами і вночі також, щоб не дуже шуміти, щоб своїм мешканцям ще не заважати спати. Студенти, яких ми зустріли у гуртожитку, кажуть, що зазвичай повертаються ще до 11-ї години вечора. Впевнені, для повнолітніх людей обмежень щодо того, коли приходити, не має бути, адже це їхній дім. На мою думку, мають пускати в будь-який час, бо це є дім для студента. День має ночувати вночі, має проходити в будь-який день, в будь-яку годину. На мою думку, людям, які не досягли 18 років, вони не мають права перебувати довше 11 години поза межами гуртожитку. В основному на пари з самого ранку, тренування маю в обід, ввечері рідко виходжу, але до 11 години завжди є гуртожитку. У Тернопільському національному технічному університеті студенти також мають цілодобовий доступ до гуртожитків, в якому проживають. Проте після 12-ї ночі повинні записуватися у спеціальний журнал. Ось в медичному університеті керівництво разом із студентським парламентом лише зараз вирішують, чи дотримуватися рекомендацій міністерства. Марта Журавель, Василь Панчук, Вісті ТТБ.